Чергове, навіть після короткочасного дощу, вулиця Армійська перетворилася на озеро. Пройти її пішоходам неможливо, та й автомобілісти не ризикують. Знижують швидкість та обмежено долають несподівану водну перешкоду. Цікаво, що мерія вже не вперше ремонтує цю вулицю. Укладається новий асфальт, бордюри, облаштовують тротуари, але про дренажну систему чомусь забувають. От і виходить, що мільйонні витрати в прямому сенсі змиваються дощами. А наступного року все знову триває ремонт, дощ, ремонт. Ось така ефективна постійність від міської влади.